Аліна Гросу любить дивувати та епатувати. Та хто ж знав, що про найважливішу подію в житті кожної дівчинки співачка мовчатиме до останнього. Якби не хрещена Ірина Білик, шанувальники й досі б не знали, що Аліна Гросу виходить заміж. Відомо, що вже 4 роки Аліна зустрічається з хлопцем, якого звати Олександр. І це поки що вся доступна інформація про нареченого. Маленька Аліна Гросу вже виросла. Вона виходить заміж у червні. Весілля відбудеться у Венеції, так що ми готуємося. Думаю, у Аліни буде 2 або навіть 3 сукні у цей день, тому що її рідна тітка шиє весільні сукні. Я, до речі, теж буду на весіллі Аліни у дуже красивому платті, розповіла Ірина Білик в ефірі одного з українських телеканалів. Що ж, тепер чекаємо червня.